Потім я сиділа коло нього, щось за три дні фахала, не зачіпала мене, думаю, такі розпачі, не зачіпала. Плакала і там заказали йому труни, та мама того барчика, і я, і я там чоловік пробив труни, і веземо їх. Ще по смерті знущалися, веземо, і там, і завезли на село, і моя сестра привезла священика, людей багато надібралося, буде похорон. Як вони повиходили, там десь рада така була, і давай стріляти. Буде стріляти. Люди повтікали всі, сестра завезла священика. А ми зісталися з її мамою. І та я мама взяла, каже, ти вагітна, ти відсторонишся, більше тражити, ти молоденька, вона вже була стара. Взяла коні, везе, а вони відбирають коні. І мама та черпається з ними. Відбирає, а такі відібрали коні і саме везуть. Думаю, десь безліч везуть, на цензарзаки завезли. І давай таку завдаржую, ногу, труни позбивали. І в одну яму кидають, А я так дивлюся на дорогу стала, дивлюся, серце тріскає в розпуті. Боже, кажу, ще й поховати не дадуть. І так повилітали всі люди, ми теж пішли з цією мамою. Я пішла до своїх батьків. І за якийсь час, ну, за пару день, один чоловік організував хлопців і поховали їх так, як всі належать. Той одну яму, той другу яму. Блащу купні, а нам їх. Так похоронили їх.